Ілля Старіков, почесний доктор педагогічних наук, автор статей та монографій із психолого-педагогічних проблем професійно-технічної освіти, пише художні книги. Одна з останніх – збірка історико-психологічних новел «Єврейські судьби», вийшла друком у 2018 році. А також до нашої студії завітав Олексій Геращенко, керівник ініціативної групи із створення серії і видавництва книг «Обдаровані мудрістю», голова правління громадської організації «Інтелект». Дякую вам, що ви до нас завітали. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Сьогодні будемо говорити з вами про серію книг «Обдаровані мудрістю». Взагалі, що це за серія книг? Тому що, наскільки я помітила, тут багато різноманітних статей, і писали її різні люди. Значить, якщо говорити о самому началі, як це було, да, самої ідеї, так, чому виникла ідея? Так, в 2010 году син мені подарив дві вещи. Прийшов і принес, говорить, от тобі фільм о чоловіку, з яким ти працював, це був Васляєв. И мне подарили книгу лекций преподавателя нашего университета Шамиса. Хорошо. Я перелистал книгу, ну, лекции специальные, но обратил внимание на один абзац. Он звучал так. «Цей юнак був з тих країв, откуда в Грецію поступало зерно. Речь шла об Анахарсисе. Оказывается, 2500, да потом я уже нырнул в интернет и все. 2500 лет тому назад в Ольвии, которая, кстати, имела свой театр, да, 2500 лет назад, в семье, в царской семье скифа и гречанки, якобы, родился этот сын Анахарсис. Ну, где-то в 17-18 лет он уехал в Грецию и там стал знаменит. В интернете сейчас можно встретить очень много древних философов, которые о нем высказывались. Кстати, в Ольве был Геродот, и в своей четвертой книги номер 4, он вспоминает об этом и вспоминает Анахарсиса. Як щодо самої книги? А вот як до самой книги дійшло. Я собрал товарищей, которые работали вместе со мной под руководством Васляева. Собрались мы, вот, посмотрели фильм, и выступали все, говорили о его человеческих достоинствах, ну, длилось это где-то 3-3,5 часа. А потом у меня мысль такая, говорю, а может напишем? Кто-то говорит да, кто-то говорит, ну, доклады писали, нет. На том закончилось, сын спросил, как прошла, значит, презентация, не презентация, а знакомство, да, с книгой, особенно с фильмом. Я ему рассказал и говорю, что, ну, мы не писатели. Он нам тогда был знаком со Стариковым Ильей Моисеевичем, приставил к нам, и первая книга писалась 18 месяцев. А вот когда на презентацию собрались очень многие люди, и практически все, которые выступали, говорили, сожалели о том, что они не участвовали, могли бы тоже что-то сказать. Вот тогда возникла мысль такая, сын, это его идея и затраты его. Говорит, давай вот откроем серию. Продолжим, да, продолжим такую серию. И вот вторая книга о Васляеве вышла уже, ну, статей на, ну, в половину больше. Ну и все, и дальше пошло. Презентация, потом Погребняк, потом Рябошапка известный, да, не только в Украине, а и в Европе. Это председатель колхоза, который пришел на
фактически пустое место, развалы, и создал великолепный колхоз с чудесными специалистами, людьми и все. А потом и дальше, значит, поэзия дерева, три преподавателя высших учебных заведений, профессора и так далее. Хобби – резьба по дереву и по кости. Великолепные картинки в этой книге, чудесные. Зебек, если будет время і ви захотіте, я розкажу, це вже, що так, це вже, за так, окрема тема. Личность. У нас сьогодні ось перед нами книга «Обдаровані мудрістю. Небесне і земне», головний герой якого є Дмитро Кремінь. Я так розумію, що взагалі «Обдаровані мудрістю» – це серія книг про миколаївців, які мали, залишили свій слід в історії, залишили свій слід в культурі, так? Чи да. Так? Чи я помиляюся? Економіки. І не тільки, так, в культурі. Во всіх отраслях народного господарства, в іскусстві і так далі, і так далі. Ось, зокрема, ось ця книга у нас про Дмитра Кремінь. Я пропоную нашим глядачам пригадати. Я переконана, що багато хто знає, хто це такий. Я переконана, що всі знають, тому що в школі на позакласних годинах вивчають вірші Дмитра Кремінь. Давайте переглянемо і пригадаємо, хто це такий. Дмитро Кремінь. Миколаївський поет із закарпатським серцем, а ще журналіст, публіцист і філософ. Перші рими почав складати з цікавості ще в шкільні роки. Перша поетична збірка «Травнева арка» вийшла друком у 1978 році. Успіх був феноменальним. У столичних книгарнях книжечку розкупили протягом декількох днів. Усього творів близько 20 збірок витончених і глибоких поезій. Багато його віршів перекладені різними мовами світу. Найвідоміші збірки – «Пектораль», «Елегія троянського вина», «Атлантида під вербою». Заслуги і нагороди. Дмитро Кремінь – заслужений діяч мистецтв України, лауреат багатьох престижних премій. У 1999 році Дмитро Дмитрович став лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка за книгу поезій та симфоній «Пектораль». Він є засновником літературного альманаху «Золота арфа», головним редактором журналу «Соборна вулиця», автором текстів багатьох пісень. Отже, друзі, говоримо про серію книг «Обдаровані мудрістю». Це не просто книга, яка наповнена різноманітними статтями. Наскільки я розумію, всі говорять, всі, хто пише, многі пишуть про… об одному. Так, так, про одну людину. В этом суть серії. В этом суть. Многие об одному. Так, і це не просто книга, це книга, в якій є навіть відеоряд. Розкажіть нам, будь ласка. Мне хочется более подробно остановиться на самой книжке. Это уже восьмая книжка этой серии. Почему мы выбрали именно Дмитра Кременя героем этой книжки? Mm-hmm. Дело вот в чем, что в 70-х годах я помню, как в нашем литературном объединении, русскоязычном в основном, заявилась Людина, молода, красивый, с усами, настоящий колоритный, казак. Так? Да, настоящий казак. И он спілкувався с нами только украинской мовою. А мы до него зверталися российской мовою. Але мы увидели, что он прекрасно знает стихи русскоязычных николаевских поэтов. Качурина, Пучкова, Катерины Голубковой он цитировал. А в дальнейшем я понял, что он еще прекрасно знает и европейских поэтов, и немецкую литературу, закарпатскую литературу, древнегреческую, латинскую. И на этом примере мы убедились, как важно знать и поддерживать вот эти культурные связи, не разрушать их, а наоборот скреплять. И этот принцип естественности в языковых отношениях и отразился и в этой книжке. Книжка написана, здесь есть страницы, и большинство, кстати, страниц
і на українському язикі, і на англійському язикі, і навіть на китайському язикі. Чому? А тому що, от я покажу документ, рішення. Давайте я покажу. Пожалуйста, покажіть читателю. Ви розкажіть, що це документ, поки я показую. Да. А цей документ – це рішення китайської комісії міжнародної, яка визначала стан розвитку поезії в світі і признала нашого Дмитра Кременя лучшим поетом планети того прошлого года. Вот значимость этой книжки. Она не только по объему, по весу, она еще прекрасна и по глубине содержания. И не случайно там на обороте в этой книжке она прекрасно издана, иллюстрирована. И вот даже есть приложение многих переводов стихов Кременя на русский язык. А его стихи появились и в англоязычной литературе, и в других странах переводят. И в этой связи, значит, у психологов есть четкое определение, какая значимость литературы. Значимость литературы во многом определяется еще тем, кто читает. А тут видно, тут более 60 авторов, и видно, что среди этих авторов есть и учащиеся школ, и такие, значит, как академик Дзюба, бывший министр культуры Украины, и многие другие известные личности Украины. И некоторые авторы, и я поддерживаю эту точку зрения, высказываю такое мнение, что и эта книжка, и наш поэт заслуживают выдвижения на Нобелевскую премию. В Украине нет лауреатов Нобелевских премий. А мають бути. А что мы недостойны? И я не сомневаюсь, что если и мне хочется, используя наше выступление, встречу, обратиться к общественности города, чтобы поддержали эту идею, выдвинули достойного этого человека на присуждение этой премии поэта. И вполне возможно, что когда-нибудь николаевцы, проводя своих внуков, детей по городу, будут говорить, вот здесь жил, творил замечательный украинский поэт Дмитро Дмитрович Кремінь. Як щодо того, коли відбудеться презентація? Адже я знаю, що презентації ще не було. Не було презентації, ну, це буде позже. Ще, да, це буде позже. Обично ми робимо презентацію, дуже багато людей, дуже багато. Тобто ще буде офіційне запрошення всіх бажаючих завітати. Так, да, і зазначу, конечно, що із цієї серії книг ця перша, яка має чисто українську таку назву, так? Тому що раніше книга «Обдаровані мудрості» була більше російськомовною, так? Не чисто російською. І російською. Тобто більше навіть і... по самій назві можна було. Да. А зараз представлено как это не украинское, но там есть и русские. Это не дань моде. Это просто естественно связано с творчеством человека. Звичайно, потому что это украинский поэт, великолепный поэт. И естественно тут преобладает украинский. Кстати, заглавная статья на украинском, на русском и на английском. Так. Да. Так що кожен бажаючий може знайти для себе щось цікавеньке. А ті, хто, до речі, вивчають англійську мову, було б цікаво почитати і на українській, і на російській, і на англійській мові. Безусловно. Що, дякую вам, що ви до нас завітали, що обов'язково будемо анонсувати, коли відбудеться презентація книги для всіх охочих, щоб можна було завітати, я так розумію, поспілкуватися з паном Дмитром уже безпосередньо і переглянути книгу, перегорнути сторінки і переглянути, звичайно ж, відеофільм. Я могу сказать, что я завидую тем читателям, которые
столкнулся впервые с творчеством Дмитра Кременя, потому что такого наслаждения, такой глубины поэзии редко можно встретить. Я бы два слова сказал, что очень сложно такую книгу сотворить. Почему? Потому что здесь участвуют люди, которые многие в одно и то же время, в одном и том же месте встречались с Кременем и хотят об этом рассказать. Mm-hmm. И они пишут, а как быть, нельзя же повторы. И вот тогда нам приходится... Это могут быть вся складность. Да, приходится. И вот здесь у нас работает над книгой очень много Кузьменко Виктор Тимофеевич. Это он, в основном он вот утрясает все эти вопросы. Это очень деликатная работа. Я думаю, з ним також можна буде поспілкуватися на презентації книги. Так, звісно. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за таку цікаву книгу, дякую за таку цікаву міні-презентацію в нашій студії. Спасибо вам.